Підтримати громаду Врадіївки вирішили і тернополяни. Сьогодні пікет організували під обласним управлінням міліції та облдержадміністрацією. Учасники мітингу говорили про те, що таких врадіївських злочинів в Україні чимало. Тільки люди бояться про це розповідати. Чому сталася Врадіївка? Тому що люди мовчали. От тому вона сталася. Тому, як виявляється, це вже не перший випадок. В тій самій Врадіївці зґвалтування. Так? І поплюження людей. Вже не перший випадок. Але чому воно так? Мовчали. От наше основне завдання зараз – збудити людей, щоб вони не мовчали. Щоб вони говорили, кричали, виходили з пікетами, не боялися, перш за все. Учасники висловили свою солідарність із мешканцями Врадіївки. По завершенні мітингу під стінами обласної міліції пікетуючі попрямували до облдержадміністрації, де провели аналогічний пікет. Все відбулось спокійно, правоохоронці з пікетуючими не дискутували. Дійсно, та подія, яка сталася, ніхто не одобрив. З цього є позиція і міністерства, і безпосередньо начальник міністра внутрішніх справ нашої області. Дане питання буде озвучено і дана принципова оцінка на колеги Міністерства внутрішніх справ. Міліція Тернопільщини забезпечує ті функціональні обов'язки, які на неї покладаються. І за останній час я не пам'ятаю жодної такої конфліктної ситуації, де б дійсно працівник міліції так чи не інакше поступив в межах виконання своїх службових обов'язків. Василь Облищук визнає, після врадіївських подій люди прискіпливі реагують на будь-які дії з боку правоохоронців. Тому на Тернопільщині створили групу у складі психолога, слідчого та працівників міліції, які у будь-яких конфліктних ситуаціях оперативно реагують на звернення.